вас. Це програма «Силове поле» про те, як виробляють, купують і використовують енергію. По залежності від російського газу вдаримо енергоефективністю. В амбітних планах президента Петра Порошенка вже за 5 років повністю відмовитися від палива з Федерації та підтягти рівень енергоємності країни до європейських стандартів. Допомогти старий світ має із модернізацією енергомереж. Втім, усі плани гаранта лише на папері. На ділі ж закони, що гарантували б енергонезалежність країни, у парламенті завертають, а інвестиції в державу не йдуть через неоголошену війну та економічну кризу. Тож, чи буде Україна енергонезалежною до 2020 року, дивіться далі у сюжеті. Цілковита незалежність від російського газу, підвищення енергоефективності до 20% від ВВП та модернізація енергомереж. Український керманич Петро Порошенко обіцяє повністю реформувати енергосектор до 2020 року. Уже зараз в уряді хизуються першими досягненнями. Україна торік скоротила споживання російського газу на більш ніж 60%. А відмовитись від палива сусідки зможемо вже за 2 роки. Якщо наші східні сусіди, північні точніше, будуть себе далі так поводити, як вони поводять, вони остаточно втратять український ринок. Ми ніколи не просили скидок. Ми керувалися тільки одним принципом – ринок. Я повністю впевнений, що через 2 роки нам взагалі не потрібен буде російський газ. Це дуже важливий фактор енергетичної незалежності. Дотягнутися ж в енергозаощадженні до Європи відповідно до стратегії гаранта 2020 маємо вже за 5-6 років. При тому, що наразі рівень енергоефективності України лише 43% від цього показника в Європейському Союзі. Якщо ж плани реалізують, щорічно Україна заощаджуватиме до 39 мільярдів кубометрів палива. Тому я думаю, що цей показник можливо вже і досягнути. Але це абсолютно не свідчить про те, що ми покращили енергоефективність в країні. Плани амбітні, а реалізації поки не видно. Гравці енергоринку та експерти в цілковиту зміну в українській енергетиці за 5 років вірять не надто. Мовляв, уся стратегія лише на папері. Реалії ж говорять про інше. Споживання газу в Україні торік дійсно скоротилося, утім не за рахунок енергозбереження, а через майже цілковиту зупинку промисловості на Донбасі. Тож анонсувати відмову від російського палива у найближчій перспективі поки зарано. Стратегия есть, уверен, что не сделано ничего на сегодняшний день, а мы сокращаем потребление газа только из-за того, что промышленность не работает. Поміж тим, заощаджувати в Україні є на чому. Найефективніший спосіб – економити дорогоцінні кубометри блакитного, утеплення будинків та модернізація систем теплопостачання. Щоправда, коштує це не дешево. Площа житлового фонду в Україні – понад 1 100 000 000 квадратних метрів. У Мінрегіонів підрахували, щоб здійснити модернізацію, потрібно 600-650 мільярдів гривень. Держава таких грошей не має. Допомогти можуть хіба що закордонні інвестори. Немає реальних механізмів залучення інвесторів. Інвестор не піде. От ту ситуацію, яка сьогодні є, не піде інвестор. Немає прозорих тарифів, немає сталих стосунків, немає гарантій повернення інвестицій. Курсоваця, зрозуміло, що вона курсоваця коливання, вони не сприяють приходу інвестора. Опалення будинків та бюджетних установ становить 1/3 від усіх енерговитрат України. Через застарілі системи теплопередачі та негерметичні труби втрачається до 45% тепла. А платити за ці втрати змушені громадяни. Кабміні нібито знайшли вихід. Розробили програму пільг для споживачів, що обігріватимуть власне житло не газом, а електроенергією. Сьогодні із 17 мільярдів кубів газу, які споживає населення щороку, 12 спалюють газові котли, встановлені у приватних будинках. Зараз тариф на електроенергію 1 гривна 19 копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію, якщо це електроакумулюючий котел, 30 копійок, в 4 рази менше. Тариф протягом дня 80 копійок.
Економія істотна, кажуть енергетики. Втім, одразу пристати на пропозицію уряду зможуть лише заможні громадяни. Заміна котла коштуватиме від 7 тисяч гривень. Крім того, установка електрокотлів – це додаткове навантаження на старі вітчизняні мережі та підстанції. Заощаджувати на опаленні можна і завдяки термомодернізації старих будинків. Переконані експерти, можливості для такої економії в Україні вже є. Зокрема, в Луцьку торік 11 ОСББ власноруч утеплили будинки. Цим заощадили майже 50% витрат на опалення. За цілий опалювальний період ми зекономили 70 тисяч гривень. Уявіть собі, з одного будинку. Крім того, держава зекономила, не дотуючи до тарифу населення газу, 50 тисяч тільки лише по одному будинку. Відповідно, за рахунок економії ми погашаємо тіло цих коштів. У нас є розписаний графік, затверджений, і відповідно згідно цього графіку ми повертаємо кошти щомісяця, не піднявши ні на копійку отримання будинку, а лише тільки за рахунок економії ми ці кошти повертаємо назад. Всім держава наразі з термомодернізацією не допомагає. В Україні навіть немає механізмів залучення коштів на такі потреби. Тож вихід фахівці бачать один – самотужки створювати ОСББ та брати кредити на утеплення. Щоправда, в уряді розробили кілька програм державного кредитування для людей, котрі прагнуть утеплювати своє житло. Утім, ці програми поки лише на папері. Та за словами експертів, якби механізми запрацювали, держава могла б поступово стати енергонезалежною. Держава, в принципі, не витрачаючи нічого, тому що ці кошти потім повертаються їм, відновлює житловий фонд. Люди, не витрачаючи відразу кошти, так, а витрачаючи ті ж самі кошти, щоб вони витрачали би на утримання будинку, теж не тратять лишні кошти. І комунальне там, чи місцева рада також не витрачає мінімальні кошти свого бюджету. Тим часом цієї зими українці виживають як можуть. Хтось поставив металопластикові вікна, хтось посилено економить електроенергію. Виключаю лампочки, виходя з кімнати. Це 100%. Якщо раніше можна було не обращати внимания на це, зараз приходиться вот. Електроенергію економлю з допомогою світодіодних ізделій, лампочок, ленти. До заощадження стимулюють і нові надвисокі тарифи на комунальні послуги. За 2014-й комірне для українців подорожчало вдвічі. І це тільки початок. Стратегія президента пропонує підняти ціни до економічно обґрунтованого рівня. А це іще щонайменше в 3 рази. А тепер коротко про динаміку цін на українському ринку нафтопродуктів. Який регіон продавав найдешевше і найдорожче пальне протягом тижня? Ціни на різні види пального цього тижня трохи зменшились порівняно із минулим. Бензин подешевшав на 32 копійки, дизель – на 30 копійок, а пропан-бутан – на 8 копійок. Середнє значення високооктанового бензину марки А95 цього тижня знаходиться на позначці 17 гривень 22 копійки. Найдорожче пальне продавали у Києві за 17 гривень 40 копійок. У Києві бензин коштував 17 гривень 30 копійок, в Львові – 17,26, в Харкові – 17,17. І найменше в Дніпропетровську. Там АЗС продавали пальне за 16 гривень 95 копійок за літр. Середня вартість диспального в Україні – 16 гривень 92 копійки за літр. Найдорожче його продавали у Києві за 17 гривень 11 копійок, Львові – за 17 гривень 6 копійок, у Харкові – за 16,86. У Донецьку дизель коштував 16,80. І найдешевше диспальне цього тижня продавали у Дніпропетровську за 16 гривень 76 копійок за літр. Середня вартість скрапленого газу – 8 гривень 63 копійки за літр. Найдорожча ціна пропан-бутану була на стелах АЗС Донецька. Там водії купували пальне за 9 гривень 22 копійки. У Львові газ продавали за 8,62, у Харкові – за 8,55. У Дніпропетровську газ коштував 8 гривень 47 копійок. І найдешевше пропан-бутан продавали у Києві за 8 гривень 30 копійок. Ціни на чорне золото на світових майданчиках знову суттєво впали порівняно із минулим тижнем. Ф'ючерс на нафту марки Brent подешевшав на $9.61 до $49.93 за барель. А нафта марки Light Sweet втратила в ціні $6.94. За барель Light Sweet нині дають $48.17.
На цьому все. Для вас працювала Юлія Таркановська. Про головні новини енергетичного ринку України та світу дізнайтеся за тиждень на першому діловому.